Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Сергій Бабурін відвідав Придністров'я і висловив свою думку щодо розвитку нашої республіки. Культурне життя Кіровського мікрорайону вируватиме по-новому. У столиці відкрито дозвільний центр «Мир». Чи буде дефолт в Америці і чи загрожує він економіці нашої республіки? Видний російський діяч, голова політичної партії Російський загальнонародний союз Сергій Бабурін відвідав Придністров'я. В низці проведених зустрічей і сьогоднішня з головою уряду Тетяною Туранською. Головною темою діалогу стало обговорення не тільки внутрішньої політики нашої республіки, а й зміцнення міжрегіональних зв'язків з Росією. На зустрічі з Сергієм Бабуріним Тетяна Туранська познайомила видного російського політичного діяча з досягненнями в республіці за останні 2 роки. Зокрема, голова уряду розповіла про позитивні зміни в галузі освіти та охорони здоров'я. У нас почали відкриватися такі об'єкти, як дитячі садки, медичні установи, навчальні у вищих навчальних закладах. Для нас це дуже важливо на сьогодні. У свою чергу Сергій Бабурін дав свою оцінку суперечкам щодо виборів глав держадміністрації. На мій погляд, є помилкою затівати реорганізацію з виборністю глав держадміністрацій. Ми всі з вами демократично налаштовані, але все треба робити вчасно. Сьогодні це дуже невчасно. Говорили на зустрічі і про розвиток міжрегіональних зв'язків з Росією, і конкретно про ту допомогу, яка надається Москвою. Важливо, щоб сьогодні в Придністров'ї як ніколи відчували, що Росія нічого не забуває і нарешті вчасно виконує свої зобов'язання. Все треба робити вчасно, і дуже важливо, щоб дії Росії сприяли консолідації придністровського суспільства. Тому що сьогодні у світі і в Європі ситуація непроста, і єдність придністровців, я не втомлююся це повторювати, зумовить їхню перемогу. Окремо політики обговорили питання про створення робочих місць у республіці. Цим активно займається некомерційна організація «Євразійська інтеграція». Вона веде будівництво низки соціальних об'єктів у Придністров'ї. Старий напівзруйнований кінотеатр «Мир» у Тирасполі почав нове життя. В день народження столиці в Кіровському мікрорайоні після повної реконструкції відкрився культурно-дозвільний центр. Тепер тут діятимуть гуртки, секції, студії. Близько 500 дітей вчитимуться співати, танцювати і виконувати циркові трюки. Працюватимуть тут і клуби за інтересами для людей старшого покоління. Торік у столичній держадміністрації було прийнято рішення – необхідно почати реставрувати колишній кінотеатр «Мир» в Кіровському мікрорайоні. Склали кошторис, зібрали проєктну документацію і вже 17 вересня будівельники увійшли до приміщення. Тут не було підлоги, тут був земляний покрив. Кімнати намагалися реставрувати, але потім зупинилися. І 20 років тут не було нічого. І, як каже наш начальник, поки сюди не з'явилися сторожі, тут вже почали розбирати будівлю, витягати вікна тощо. І ось сьогодні, лише рік по тому, будівля готова прийняти вихованців. Для них вже працюють студії естрадного та сучасного танцю, вокальний і цирковий гуртки. Самі жителі мікрорайону кажуть, тепер у них не виникне питання, де діти будуть проводити свої вечори. Дітей багато і можливості реалізуватися вже є. Краще, ніж вони десь під парканом незрозуміло, чим займаються. А так вони будуть свій потенціал розвивати. Столична влада відзначає, реалізована лише перша частина проекту. Вона обійшлася місту майже в 5 мільйонів рублів. Ще в планах перебудувати головний зал колишнього кінотеатру. За задумом Андрія Безбабченка, він повинен бути багатофункціональним. Що взяти за основу? Важко знайти, що взяти за основу, бо такого немає. Хотілося б, щоб це був і зал, і кінотеатр, і студія, та танцювальний зал великий. Я думаю, до Дня міста, до 222-ї річниці ми центральний зал освоїмо. Завершив відкриття святковий концерт. Виступали самі гуртківці культурно-дозвільного центру. Державна акредитаційна колегія розпочала сьогодні свою роботу. На першому в цьому навчальному році засіданні дозвіл на продовження роботи отримали 2 бендерських дитсадка і школа в селі Дойбани. Більше 100 організацій освіти ще чекають на акредитацію. Основні критерії для її успішного проходження – виконання освітніх стандартів, забезпеченість матеріально-технічною базою і кадровий потенціал. Кожні 5 років на цю процедуру чекають дитячі садки, а кожні 7 – школи.
розглядали освітяни ще одне важливе питання – нострифікація документів про вчені ступені і звання. Подробиці у Влади Вдовіченко. Нострифікація здійснюється Міністерством освіти вже 10 років. За цей час процедуру визнання пройшло більше 6700 документів із 29 країн. До республіки привозять дипломи навіть з таких держав, як Германія, Франція, Канада, Іорданія. Але не всі документи виявляються еквівалентними придністровським і підтверджуються нашими експертами. Нострифікації підлягають документи інших країн державного зразку. Якщо це документ не державного зразка, виданий вузом неакредитованим, то, на жаль, ці документи не підлягають нострифікації. Існує ще декілька причин, з яких заявнику може бути відмовлено у підтвердженні документа про освіту, вчений ступінь або вчене звання, отримані за межами Придністров'я. Це недостовірна інформація у документах або документи заповнені не згідно інструкції і вимог самої держави, в якому отримано документ про освіту. Різняться відомості в дипломі і в додатку до диплома, наприклад, роки навчання. Цього року на нострифікацію було подано більше 500 документів. Більшість з них видано у Росії, Україні та Республіці Молдова. 94% заявників отримали позитивні відповіді. До новин галузі сільського господарства. Як і чим будувати велику рогату худобу, щоб підняти рівень виробництва у тваринницькій галузі? Сільгоспвиробники республіки відповідь на ці питання сьогодні намагалися отримати на семінарі, організованому профільним відомством. Практичні навички поєднували з науковими дослідженнями. Ними поділився доктор сільськогосподарських наук України Леонід Подобєт. На молочній фермі фірми «Інтерцентрлюкс» сьогодні 290 голів великої рогатої худоби. Однак тільки 140 дійних корів. На виробництві кажуть, поголів'я на наступний рік збираються збільшувати до 200. Тим більше, що кількість заготовлених на зиму кормів це зробити дозволяє. Я кормлю їх 3 рази в день. Годуємо тричі в день. Даємо сіно, комбікорм, маленьким теляткам молоко. Щоденно на кожну корову видається 30 кілограмів силосу, по 5 – сіна та концентратів. Олена Іванченко на фермі працює лише 1,5 року. Однак психологію корів, каже, знає добре. Вони досить важко переходять з одного виду кормів на інші. При цьому ще й зменшують надої. Тому у господарстві на наступний рік планують перейти на однотипний вид годівлі. Однотипна годівля великої рогатої худоби дає змогу уникнути стресів. Стреси – це коли перехід від одного типу корму до другого, це тварина обов'язково скине з себе показники. А це не потрібно. І це і наукою доказано, і практикою, що іменно однотипна годівля – це найкращий шлях для одержання високих результатів в тваринності. Минулого року через посушливе літо тваринникам не вдалося заготовити необхідну кількість кормів. Відповідно, зменшилося поголів'я худоби. Сьогодні у відомстві намагаються цю галузь підняти. Основна увага зосереджена на розвиток молочного та м'ясного виробництва і вирощування птиці. Аби допомогти аграріям, на семінар запросили відомого в Україні вченого Леоніда Подобєда. Я привіз на ваш розгляд і на вашу думку нові кормові культури, які добре себе зарекомендували в умовах Одеської області, це тому воно для Придністров'я актуальніше. Ми привезли нові технології, по яких вирощуються культури, і привезли нові технології заготівлі кормової, які дають змогу, от про те, що я казав, отримувати високі удої. Перкоти, фон, сурипиця озима, ріпак маслянищний, овес голозерний, сорго – це ті нові рослини, які, на думку науковця, необхідно висівати на нашій території. Вони не бояться посушливої погоди і не потребують великої кількості вологи, але зберігають масу поживних для тварин речовин. Сьогодні на зрошенні вирощувати культури не можна. Це дуже дорого, і ніхто на зрошуванні культури не вирощує. У нас в Одеській області на зрошенні вирощують тільки овочі, тільки там якісь такі технічні культури, які дуже дорогі. Правильна годівля тварин кормами високої якості – це той шлях, вважають сільгоспвиробники, завдяки якому вдасться відновити тваринницьку галузь у республіці та забезпечити населення продовольством високого ґатунку.
У Державному митному комітеті затвердили єдині митні тарифи. Слід нагадати, раніше тарифні ставки на імпорт затверджувалися на один рік, тепер на три. І працювати за новими митними правилами імпортери почнуть з 1 січня 2014 року. У Державному митному комітеті кажуть, з метою підтримки вітчизняних виробників підприємства республіки не сплачуватимуть мита за ввезення товарів, які використовуються у виробництві. А ось на ввезення сільськогосподарської продукції – томатів, огірків, капусти, грибів, моркви і картоплі – мито підвищиться. Це зроблено для захисту внутрішнього ринку Придністров'я. При розробці імпортного митного тарифу було проведено аналіз раніше діючих митних тарифів за 2011, 2012 і 2013 роки, їх ефективність. Були проаналізовані обсяги імпорту, а також при розробці митного тарифу враховувалися відповідні пропозиції і зауваження, які були висловлені нашими імпортерами, господарюючими суб'єктами. Також у митному комітеті нагадують, що з наступного року оформлення зможуть проходити тільки автомобілі не старші 10 років з дати їх випуску. При цьому на тимчасове ввезення ці правила не поширюються. Що стосується застосування режиму митне ввезення, то він залишиться без змін. Зазначені транспортні засоби зможуть ввозитися на територію Придністров'я із заявленням режиму тимчасового ввезення терміном не більше 60 днів. Тарифи на митне оформлення автомобілів найближчі три роки не зміняться і залишаться на рівні 2012 року. Нова загроза для світової економіки. Чергову фінансову кризу прогнозує глава Світового банку. Такий сценарій, каже, стане реальністю, якщо у США не схвалять бюджет і не піднімуть планку державного боргу, який вже перевищує психологічно важливу позначку в 100% ВВП країни, а це майже 17 трильйонів доларів. Її успішно піднімають щороку. Перед цим традиційний ритуал – сварки та суперечки. Рішення парламентарі ухвалюють останньої миті. Принаймні, так було торік. Нині ситуація схожа. Тривогу викликає не стільки оголошення технічного дефолту, скільки його наслідки для найбільшої економіки світу, що забезпечує чверть ВВП всієї планети. А ще більше той факт, що на зобов'язаннях США зав'язана вся світова фінансова система. У Придністровському республіканському банку кажуть, що на економіці нашої республіки і на фінансовій системі події в Америці практично не позначаться. Враховуючи той фактор, що за зовнішньою торгівлею нас пов'язує лише 1,5% товарообігу імпорту Сполучених Штатів Америки, можна зробити висновок, що це незначна сума. І відповідно негативні події, що відбуваються в США, особливого впливу на товарообіг і торговий баланс Придністров'я і як наслідок на економіку прямого впливу не буде. Для мінімізації ризиків банківських вкладників фахівці Придністровського центробанку радять не тримати всі кошти в одній валюті, а відкривати мультивалютні вклади, які дають можливість змінювати вид депозиту і переводити його з одного виду валюти в інший. Про стабільність придністровських грошей говорять і розрахунки фахівців ПРБ. Ми прогнозуємо на наступні три роки стабільність курсу в рамках 11 рублів 11 рублів 30 копійок. І ми прогнозуємо збереження даних параметрів. За останніми інформаційними повідомленнями, ситуація з бюджетною кризою та держборгом США може бути вирішена вже сьогодні. Про це заявили представники демократичної більшості в Сенаті. Продовжить випуск традиційний відеоогляд українських новин. Президент поспілкувався з жінками-героїнями. Діалог тривав майже дві години. Теми – євроінтеграція, медицина, мистецтво, спорт, освіта. Глава держави наголосив, що нині країна збільшує одноразову допомогу при народженні. Відкриваються перинатальні центри, щоб зменшити дитячу і материнську смертність. Чимало зроблено для дітей-сиріт, щоб допомогти їм знайти родини тепло у будинках сімейного типу. За останні два роки вдалося також відновити майже 1500 дитячих садочків на часі реформи шкільної освіти. Президент підписав указ про перехід української армії на контрактну. Цей останній призов стане останнім для українських строковиків. Вже з наступного року формування Збройних сил відбуватиметься винятково за контрактом. На строкову службу набиратимуть лише до внутрішніх військ і лише найкращих. А от у військово-морських силах вже останній флотський дембель. Там проводжали на суходіл моряків-строковиків. Віднині і на флоті служитимуть лише контрактники. Із 625 звільнених у запас бійців, 27 хочуть залишитися працювати. В українському війську саме ВМС першим повністю перейшли на професійну службу. У навчальному центрі флоту вже готують нові програми для матросів-контрактників.
Відсьогодні, кажуть українські синоптики, бабине літо бере паузу. Суттєвого похолодання не буде, але більшість регіонів накриють дощі. А на вихідні ще й впаде температура повітря. Уночі до плюс одного, в день буде максимум плюс 9. Утім, віщуни погоди обіцяють, що наступного тижня тепло повернеться. Але як надовго – не кажуть. А якою буде погода завтра в нашій республіці – дивіться далі. Як повідомляє гідрометцентр, 16 жовтня очікується хмарна погода, вночі місцями невеликий дощ. Вітер південний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 9-11 градусів тепла, в день 14-16 вище нуля. У столиці вночі 10-12, в день 15-17 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижче норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!